мене дочка каже, та не до свідання, а прощайте. Вони всі отако назад з автоматом. Ми так і живемо. Ой-ой-ой. Утром йдуть, руські йдуть, дивляться український флаг, а що, вже українці зайшли? А хлопці кажуть, да, каже, а як да, каже, як да, каже, щас ось вже. Так вони як тікали, і бетер бросили на ставку, і побросали оці жилети, да. і там все бросали, все. Вони що хотіли, те й робили. Понімаєте? Вони Вони хазяїни жили, були. вони хазяїни були. Нам не то, що тут важко було, нам важко дихати було тут. Понімаєте? Важко дихати було. Це воно морально так давило, що я вам не можу навіть пересказати, як це воно морально важко. А як наші бой був, наші йшли. Ми всі, оця вся вулиця, там на перекрестку стояли. І телефонами знімали, як наші, оце, як бою тут був. Стріляють, гепають, в диму все. А ми стоїмо, виглядаємо, бо це наші йдуть. Батьки наші не предусмотрели, що їхні діти будуть по погрібах ховатися. Перший, як вони зайшли, одразу був обход, да, Діна? Шукали все вони, оце переривали, шифенери відкривали з автоматами. Шухлядка, труси, вибачайте, женська білизна, там воно стоїть, риється там. Що ви шукаєте? У мене дочка каже, що ви шукаєте? Бендеровців. Забирали вони їжу, забирали ноутбуки, забирали телефони. Як у мене кнопочний, то їм такий ні. А як у моїх дітей такі ж хороші телефони, дорогі, то ми їх ховали. У Руслана що забрали, тільки взяли, Да. купила дитина, тільки купили телефон, забирали. Ми оце тільки обход, ми одразу все замотували, закопували. От у мене внук, він Львівська воєнна академія сухопутних військ учиться. Форма вдома. І берці, отак приїжджаєш на канікули, то те останеться. І фотографії, там іде присягу приймав, і такі здорові на стінах висять. Ми все закопали, у мішки, в целофанки, і в землю все закопали. Тому що аби вони знайшли, або навіть хтось без сусідів сказав, то нас би не помилували. Як він заходить у дом з автоматом, оце спальня, він отако раз у спальню. Як вроді зараз хтось буде стріляти, і він буде стріляти. Оце, розумієте? Це такі всі виходять отако до воріт. До свідання, культурні з себе ставлять культурно. До свідання. А мене дочка каже, та не до свідання, а прощайте. Вони всі отако назад з автоматом. А вона каже, я в тому смислі, що прощайте, щоб більше не приходили з обиском. Так, знаєте, латком до їх, тому що не можна ж проти нічого сказати. А когось в полон вивозили? З нашого села председателя нашого. Як понапиваються, пили по чорному, на БТРах поца, як летить на скорості, сидить пулемет у його, він за пулеметом БТР, а зверху ще ж і пулемет, це як насідають. Нікого нічого не трогали, ото потім п'янки, таке от. Напиваються і подавлять друг друга на БТРами, і постріляють. Ну, в общем, таке. Більшість пили тут. Приїдуть, жили по хатах, людей не трогали, тому що Херсонщина треба була їм.
Ну, референдум був, ходили тут, були тут. А ви були на цьому референдумі? Вони Чи- проходили ж тут же ж ходили. Машина проїжджала, Машина їхала, вони йшли слідом. а вони йшли пішком, то й двоє йшло, там торбу несли тут. З ними воєнний був. Машина рядом йшла. І теж там воєнний сидів. Там у тих списках казали, які померли, немає. Написані. Діти, які вже 30 років не живуть, вони в списках тут. Мгм. Ну, в общем, Такий собі референдум вийшов. да, вони ніхто, воєнні ходили з ними, вони прийшли, дівчата, там, будете голосувати, пішла ти. Ну, і пішли вони далі. А там, мабуть, свої ж галочки поставили. Та й Мгм. Оце ось, там воно розвалено, там десь і торчить іще. Не лякайтесь, це наші. Це не ті, так, щоб було там. Отуди, отак, оп, пух, і швидко біжи, тому що не знаєш, куди прилетить. Наші. Ми щас Як від теля, міномет то й не свистить, а як пушка стріляє, то свист. свист, да. То Якщо одразу треба свист, да. падати. тільки перед вами туди. Так. Та ми побігли, в погріб заховали. Мгм. Та й далі будемо робити. А так зараз нам гуманітарку возять, водичку воно возять, хто поїде, сам набере. Ну, тільки оце що. Так ми живемо ніж непогано, якби не бомбили. Ну так. Ну, це надіємося, точно. що. А як ви думаєте пережити зиму? Отак і думаємо, день до вечора. Аби проснувся, і то ви треба було півчаса назад, як прильоти були, як міни літали ось сюди. 4 чи 5 штук прилетіло, десь там упали. З Ляпотихи прилетіли. М. Навірно, які там 150 чи які там гухкали десь отут ось. Аби ж воно стріляло, як ліг спать, щоб стрільнув, да заснув навсігда, щоб не чути того і не бачити того усього. Якби і хотів де що в магазині купити, то нема за що і нема де. Отак і живемо. Так а як ви думаєте зимувати тут і ще ж і газ треба купувати, і їжу? Що ж ти, дорога, зробиш? Що ж ти можеш зробити? Отак і живемо. Ото привезуть гуманітарку тут. Дадуть отим таким немощним таким старцям. Хто інвалід. І так і живемо. О. Ой-ой-ой. А у вас є погреб чи щось таке? Був та вже завалився. М. Нема. Ти що? Чи й казала, кажу, Леночка, побудьте в мене, я зараз прибіг. Оце бачите, що наробили. І криша, саме головне, що і дом негодний, бо криша ж все побита, Ну так. вікна повилітали. Кухонька була, там і, ну як, і стиральна машинка, і холодильник, як у селі, все було ж отако. Всі вижили, так? Так це ж хорошо, що їх вдома не було. Дитина отут на вулиці стояла одна, а то діти, бабушка там далі живе, були у бабушки. О. І воно як рвонуло, дитина тут стояла, воно бідна аж заїкатися стало. Я ось живу, воно. У мене теж в кухні вікна повилітали. І ми бігли в погріб, я вже, мабуть, на 4-й ступеньки, мене волною отако як дало, як хто рукою вдарив. Оце взривна волна пішла така. Ну це росіяни, так? Ну, а хто Да, ж із-за Дніпра. Для Як наші освобождали, сюди ні один снаряд не прилетів. Ніде нічого не стрельнуло, ніхто не постраждав від наших.
А вони оце за Дніпра стріляють тепер. Ну, так. Тут Дніпро 7 кілометрів, і ще 20, 9-10 кілометрів. Це з мінометів і з пушок вони сюди гатять. Ой, бо я тут трошки почну робити, то руки не роблять, то нічого не робиться, Катя. Заходьте сюди, ось вони лежать. Ось о. Один снаряд, такий ось красота. Важке таке, гадюка. О. А ось ось другий. Лежить красавчик. Прямо в грубу заліз, хлопці дьоргали, не видьоргнули. Їв тут же ж воно і ложки ще осталися. Тарілки все полетіло, він їв. Леночка забігла, його схватила за ручку і вибігли. Якраз оце до ворот добігали і пішли, це 2 снаряди сюди. І їх волною оце в забор, то побило. Дитину сильно ручечку побився. Злякалися. А у мене на городі впав теж ж така, то Сашко 2 накрив, ліг. Якраз і вікна повипадали. Та нічого. Щось та й буде. Якось виживемо. Сипається все, і попробуй залізти в погріб, сидить там страшно теж. Я залазю в пухлики. А я не можу, мене руки, Привалить. ноги трясе, так? А Люду стріляли, що це 4 дні назад. Що в погрібі чуть не засипало в Руслана. Да. Да, тікало. Каже, пішли доски, пішли все. Да, оце ж таке красота. Нас поздравляли 14 числа. Ну, вона тож їм нашим розказувала, скільки пушок потягли, скільки всього сюди. Вона тож дзвонить і розказує. Так ти що? Тут було. Да, Катя бачила. Да. Ми в 5 утра приїхали, забирали дитину, вивозили. Раз у Гавриловку приїхали знов, мішок на голову, на трасу, повбиваємо усіх, бо я зі слізьми знов дитину. Вона приїхала, перезвонила, позвонила, сказала хлопцям, все одно не здавалася, все одно до останнього. І флаг при русських вішали. Серйозно? Да, вечором ще русські тут були, вони вже там флаг повісили. Да. Да. Утром йдуть, русські йдуть, дивляться український флаг, а що, вже українці зайшли? А хлопці кажуть, да, каже, а як, да, каже, як, да, каже, зараз ось вже. Так вони як тікали, і бетер бросили на ставку, і побросали оці жилети, да. і там все бросали, все. Позагружали там, воно ще дощ тоді пішов, да, Кать? Мгм. Боже, і Неділя носки, і була. труси в клубі бросили, так тікали. Зять тут на клубі познімав флаги руські, почіпляв наші, а сестра попалила руські флаги, потоптала, позаметала, каже, так все, блядь, нахуй чисті немає. Все, здихалися, каже, нічого. Хліб привозять, роздають, гуманітарку привозять, роздають. Не голодуємо. А далі покажуть. Хватить. А як ви будете отаплюватись? Дровами? Тут є достатньо. Як достатньо. Як продавалися, якась часть продавалася. Тому що є такі були ж прихильники руського міра, і вони зараз є у селі, їх ніхто не трогає. Ніхто їх не трогає. Да, А, ну, Поперезувалися, як кажуть, Да. одним словом. Перезуті. да. А Є. СБУ приїжджала, прокуратура з ними спілкувалася. Тих, що проводили референдум, тих забрали. Одних тих забрали. А ті, що кормили, поїли, напували їх, вони І цілувалися і на бетерах їздили, всі сидять, вдома. скотиняки. І ніхто їх нічого не, а вони нічого поганого, я в одного питала, а вони нічого поганого не зробили. А як же ж нам після цього жити, як я знаю, що вона їх привітствувала, і вона буде разом зі мною в селі жити. Понімаєте, вони нас толкають, я не видержу, я сама піду їх буду бити. Оце наше государство нас толкає на преступлення. Я не можу жити з тою людиною в селі. Ось хай ось жінка скаже, як до неї їздили, заїжджали. Вона каже, це мої вони самі руські, це мої племінники. Буряти племінники, дагестанці племінники, руські племінники. Там
кодло ціле заходило до їх. Вони всіх обстірували, поїли, кормили. І живуть зараз. І вона живе, сука, тут ніхто їй нічого не робить. Де справедливість? От скажіть, де? Де наші закони? Стараємося, а як далі буде, побачимо. Жизнь покаже. Як ми будемо побіду празднувати? А ну розкажи. О, Ми винесемо столи на Столи? вулицю. наваримо, нажаримо, нашкваримо, ще й водки поставимо. Будемо пити, співати. І співати будемо, і танцювати, музика буде, да, Катя? Буде все в Все нас. буде. І наші хлопці обіцяли вернутися. Ми тут їх так, вони нас так полюбили, да? Скільки, Да. Аліна скільки в школі готовила, скільки воно, хай Катя Да, скаже, да. скільки воно бідне вибігало, скільки вона бідненька вистрадала вже, і там готувала, а тут скільки оце всіх хатів все ж кормили, скільки вареників дитина та ліпило бідне. Водила, хай Катя Да, скаже, да. носила, бігала страшне скільки. То сказали хлопці, що я кажу, хлопці, должні ви всі вижити. І вернуться назад тільки з побєдою, з миром, і на рибалку йти, шашлик їсти, водку пити і танцювати. Все. Обіщали хлопці. Ми їх ждемо, Аби правда, тільки Катя, живі ждемо? осталися всі, аби тільки живі. Нічого, ми Бога просимо, все одно живі остануться. Нічого. Ми тут всі за них. Так що наші солдати все одно вернуться. Усі.